Північна Корея готова завдати ракетного удару по тихоокеанській базі США на острові Гуам. Щойно так вирішить лідер Кім Чен Ын. Таку заяву оприлюднило Центральне телеграфне агентство КНДР. Для атаки на острів погрожують використати балістичну ракету середньої дальності. Це так Пхеньян відповів на заяву президента США Дональда Трампа. Той пообіцяв, що на небезпеку з боку КНДР Америка відповість вогнем та люттю. Хай Північна Корея не погрожує США. У відповідь вона отримає вогонь та лють, яких ще не бачив світ. Їхні заяви занадто загрозливі. Тож, як я казав, ми зустрінемо їх вогнем, люттю і, звісно, силою.